тема моєї презентації може на перший погляд здатися якоюсь дивною. Здавалося б, про що тут говорити? Там браузери і саппорт, це всім відомо, яка є ситуація. Але основна причина, чому я хотів про це розказати, це як можна цю ситуацію змінити на краще. І так, щоб і замовники були щасливі, і девелопери були ще щасливіші. Ми поговоримо про які типові є вимоги замовника, які є з тими проблеми, вимогами, особливо в нашому прекрасному експлорері, як в принципі виглядає ситуація зараз на ринку браузерів і як вона змінюється, які появилися нові гравці на ринку і як це все впливає на розробку. Також зачепимо ситуацію в мобільних браузерах і перейдемо до, власне, цікавішого, що з тим всім робити і як покращити наше життя вже сьогодні. От. Ну, типові реквайрменти, я думаю, вони в різних проєктах бувають по-різному, але загалом більшість з них, думаю, вам знайомі. Тобто замовники хочуть, щоб все було гарно і красиво, і все підтримувалося. І зараз модно всюди анімації робити, всякі нові фішки, всякі нові API, типу геолокейшена. І щоб все це було дуже швидко зроблено, і все класно працювало, без багів, ну взагалі ідеально. Ну і після того всього девелопер сідає і думає, як це все зробити. Здавалося б, ніби все просто. Є в нас там якісь фічі, ми їх сідаємо, робимо. Але в нас є прекрасні браузери, які не обновляються вже багато років, якими ще люди чомусь користуються. І замовники нерідко хочуть, щоб ті браузери теж в аплікейшені підтримувалися. Ну і типова ситуація. Ну, це жахливість цієї ситуації залежить від того, в якому саме експлорері ви тестуєте. Але я думаю, вона всім знайома. Почнемо. От я спеціально почав з експлорера 9-го, а не 8-го. Тобто з 9-й це от зараз. Він більш-менш ще підтримується всякими там бібліотеками, фреймворками і ніби входить от в цей набір стандартних браузерів. Але багато з тих популярних речей, які замовники хочуть, в ньому не реалізується. І дещо можна реалізувати через якісь воркраунди, поліфіли. Там той ж самий курс можна пробувати через X-Domain реалізовувати. Ну, так не дуже працює, не у всіх випадках. А всякі там веб-воркери, наприклад, в принципі не можна. Тобто деякі, від деякого функціоналу прийдеться просто відмовитися. Ну, звичайно, в Explorer 8 ситуація ще краща. Особливо сумно буває в таких проєктах, як от в нас, де є візуалізація даних, і де треба, скажімо, там Canvas, SVG, графіки красиві. І тут починається вже проблема, тому що замовник каже, а я хочу, щоб не працювала, в нас тут Explorer 8, в нас от в стандарті, в компанії, це є дефолтний браузер, і він має працювати. І йому досить важко пояснити, що SVG і Canvas в Explorer 8, ну воно якби можна зробити там через VML, X-Canvas і так далі, але це все впливає на кінцевий результат, і юзери не будуть дуже задоволені такою реалізацією. Знову ж таки, багато з чого з того, що Explorer не підтримує, в принципі, якимись поліфілами реалізувати досить проблематично. Ну, геолокейшн точно не реалізує. В
Чому склалася така ситуація, що замовники хочуть, щоб підтримувалося багато браузерів? Ну, тому що всі привикли, що там от в нас є там браузер Explorer там 6, 7, 8, 9 і так далі, і завжди так ішло, що підтримувалося там в кожному, скажімо, якомусь часовому проміжку завжди був стандартний набір браузерів, які всі компанії підтримували. І зараз до сих пір багато компаній схиляються до думки, що треба 8 Explorer ще підтримувати, 9, 10, і там Safari 5 і так далі, і там Firefox там чуть не до 5 версії. Але насправді, якщо подивитися на статистику, це є статистика, скажімо, по США за цей місяць, ну, буквально за 12 днів перших, можна побачити, що з того часу, коли в людей виникла така думка, що ми будемо підтримувати Explorer 8, ситуація сильно змінилася, тому що Explorer 8 тут десь там на 6-му місці зверху з 3%, і теж не знати, що це за юзери такі. І є досить чіткий тренд по тому, як змінюється ситуація. Тобто, видно, що Explorer знижується з кожним роком, а набирає популярності Chrome. І, якщо можна побачити останній пунктик Mobile versus Desktop, зараз вже кожен третій практично користувач середньостатистично приходить з мобільного девайса. Тобто там айфони, андроїди, айпади і може навіть хтось з BlackBerry ходить. Чому я от показав власне слайди, яка є ситуація і який є тренд? Тому що якщо у вас є, скажімо, проект довготривалий, то треба, і реліз буде там, наприклад, через рік, то треба буде орієнтуватися на те, яка буде ситуація через рік, а не яка вона є зараз. Тому що можна собі суттєво спростити життя. Тому тренд має суттєве значення при плануванні того, що ви будете робити. Крім того, має значення, де ваші користувачі знаходяться. Тому що не на всіх ринках є ситуація однаковою. Оце, скажімо, статистика за цей місяць в Японії. От чомусь там люди дуже люблять Internet Explorer. Ну, це насправді пов'язано з тим, що там локалізація була зроблена добре на японську у свій час. Але там історично так склалося, що Explorer номер один і, власне, в Японії навіть більше, ніж в Китаї. І, відповідно, якщо б ви раптом робили там аплікейшн для японського ринку, то ситуація зовсім інша. Інша ситуація була б, якщо б ви робили програму для німецького ринку, де Firefox номер один чомусь. Якщо подивитися на цей тренд, то не зовсім зрозуміло, чому, власне, відбуваються такі зміни. Чому один браузер стає популярнішим, а другий менш популярним. Чи це тільки тому, що користувачі просто дружно пересідають і ставлять знайомим інший браузер? Чи це є якісь на це інші причини? І насправді, крім того, що один браузер може мати якийсь кращий функціонал, є ще такі речі, як lifecycle браузера, його update policy, тобто як він апдейтається, чи це є система примусово це робить, чи користувач сам це робить, і на яких операційних системах він підтримується, що найбільш важливо навіть не для домашніх користувачів, а для ентерпрайзу. Тому що в ентерпрайзі, якщо прописано, що у нас браузер Explorer 6, то всі сидять на Explorer 6 у 2015 році, все нормально. В чому нюанс є в цьому циклі браузерів? Перша така річ, що Explorer 8, чому він до сих пір використовується? Тому що є така класна операційна система, як Windows XP, який вже років, не знаю, ну, багато. Там, коли вона в 2000-му вийшла, чи в 2001-му. І Explorer 8 є останнім браузером, який можна поставити, останнім експлорером, який можна поставити на Windows XP. У Microsoft є дуже гарна така
ідея, а давайте ми не будемо випускати наш новий браузер на нашій операційній системі, ми будемо його тільки для нової версії випускати. І вони так зробили з Explorer 9, зараз вони так зробили з Edge. Тобто, якщо є Enterprise-користувач, в якого є внутрішній продукт, і в нього є якісь там ще інші продукти, і вони знають, що в нас все працює на Explorer 8, у нас програми заточені, вони не хочуть апгрейдитися. І вони не можуть проапгрейдитися до новішого браузера, тому що в них, наприклад, стоїть XP, вони не можуть поставити 9 вже. Все. Вони застрягли у цьому циклі, і все. І вони не можуть нічого зробити. Щоб їм допомогти, Microsoft сказала, а ми не будемо підтримувати Windows XP з такої-то дати. Це сталося півтора року тому. І ну, я не знаю, як, чи у вас є якісь такі клієнти. Наші клієнти вже не сидять на Windows XP. Тобто, серйозні організації, для них питання саппорта дуже важливе. Вони не можуть собі дозволити користуватися продуктом, який не саппортається, в принципі. Тому що це все виливається в гроші. Мається на увазі security? Так. Це є security і будь-які там, не знаю, там зміни в налаштуваннях, фікси, підтримка обладнання нового і так далі. Це ж все виливається в гроші. Security в тому числі. Мало того, згідно з рекомендацією деяких американських державних організацій, які займаються security і надають рекомендації іншим, вони рекомендують там не використовувати там такий-то Explorer, наприклад, чи такий-то там Firefox такої-то версії, тому що там є такі-то проблеми. І відповідно, якщо організація серйозна, або якщо це державна організація, то це для них ну, така рекомендація дуже має велике значення. Що зробила далі Microsoft? Вони сказали, а давайте ми будемо всіх апгрейдити до Explorer 11. І от навіть в нас на днях, при тому, що в нас було раніше включення апдейти тільки security фікси, вже прийшла обнова до Explorer 11 і від нас запропонувала, давайте обновимося всі дружно. Тобто, якщо користувач включив собі просто апдейти, воно йому час від часу буде приходити повідомлення або саме тихенько обновиться і скаже, що вітаю, у вас Explorer 11, тепер ви трошки більш щасливий користувач. Як це, ці апдейти, вони відбуваються на різних версіях Windows по-різному. Зараз Microsoft сказав, що до кінця цього року він буде підтримувати тільки певний список операційних систем. Туди входить там Windows 7, 8, 8.1. Там і серверні там Windows 2008, і 2013, і так далі. Тобто він сказав, що от тільки оцей списочок ми підтримуємо. І на цих операційних системах ми підтримуємо тільки останній браузер, який доступний, це, як правило, Explorer 11. Знову ж таки, як це відбувається на користувачах? На домашніх це не відбувається, тому що їм вже прийшло обновлення до Explorer 11. Звичайним користувачам воно почало приходити ще більше, ніж півроку тому. Здається, навіть, може, і рік тому. На Enterprise користувачах це відбувається так, що, от, скажімо, наші замовники в березні почали процес міграції та поступово до цих нових рекомендацій Майкрософта. Тим більше, що Microsoft їм надає різні там утиліти додаткові, які дозволяють подивитися, там, зібрати статистику, які аплікейшени використовуються, які, через які браузери користувачі ходять і так далі. І вони вже от до кінця цього літа в них в плані написано, що вони мають це завершити. І що класно для таких Enterprise користувачів, що їм обіцяють, що до 2020 року, це для нас дуже погано, а для них дуже добре, все буде так підтримуватися і все буде добре. Тут я знайшов буквально недавно такий хороший слайд, де дуже добре відображена ситуація, як воно все між собою пов'язано. Тобто, показано, що не можна поставити, скажімо, свіжіший Explorer на Windows XP чи Windows Vista.
і показано, який браузер є дефолтний, коли виходить операційна система, і до якого можна апгрейднутися. Тобто зараз, враховуючи те, що XP вже не підтримується, Vista скоро не буде підтримуватися, і вона особливо і не прижилася ніде ні в кого, наскільки я знаю, то є Windows 7, 8, 8.1, всюди є Explorer 11. Windows 10 теж є Explorer 11. Тобто на Windows 8 не можна поставити 11 Explorer? Можна. Можна, тобто, тобто Windows 8 вийшла з 10, але вона апгрейдиться до 11 без проблем. Тобто це тут показано, який браузер був на момент виходу операційної системи. Тобто Windows 7 вийшла з 8 Explorer, але зараз всі апгрейднулися вже до 11. Windows 10 вийшла, Windows 8 вийшла з 10. Але, на жаль, незважаючи на всі потуги Microsoft і інших людей, ситуація так змінюється не дуже швидко. Тобто процес апгрейдення на нові версії, він проходить так не дуже активно. Це, до речі, графік є від компанії Clicky, яка займається тим, що вона надає свої API для вбудовування в різні програми. Ну, щось типу рекламної мережі, там, для ігрового софта, для різних таких прикладних продуктів. Тобто вони показують, відповідно, дані реальні, які є з реальних користувачів. І можна побачити, що ситуація не сильно швидко міняється в світі експлорера. Але, крім того, є ще така річ, як Enterprise Mode. Це ще ентерпрайзніший мод для ще ентерпрайзніших користувачів, який полягає в тому, що якщо в вашої фірми є софт, який працює тільки на Explorer 7, наприклад, у наших замовників був такий софт, не знаю, чи він ще лишився. То, софт, замовник лишився. То Microsoft просто зробила додаткові режими, включила. Звичайно ж, там рендеринг engine той самий, що в 11-му Explorer, тобто там 100% відповідності між багами не буде, але по спеціальних правилах, вайт-лістах, можна вказати, що от коли ми заходимо на цей інтернет-аплікейшн локальний, якась там адмінка, там має включатися Explorer 7 режим. І вони знову ж таки обіцяють, що це буде, от поки існує Explorer 7, Explorer 11 і Windows 7, тобто до 2020 року офіційний саппорт цього всього діла є. Ну і, як ви всі знаєте вже, хто ще не знає, то було би непогано почитати вже. Edge замість Explorer 11, все би було ніби добре, але, знову ж таки, він чомусь, Microsoft, не дуже любить старі версії своїх операційних систем. І то, що він є, нам насправді користі великої не робить. Тому що поки більшість користувачів проапгрейдиться до Windows 10, пройде ще, знову ж таки, не один рік. Такими темпами, як люди змінюють версії операційної системи, це ще буде довго. Це не так, як в MacOS. На Mac'ах, я думаю, що тут є багато користувачів Mac'а, то мають знати, все простіше. Там Safari апдейтується швидше, з кожною новою версією macOS X виходить, як правило, нова версія Safari. Є, правда, нюанс, що на десктопній версії там мажорна і мінорна версії, вони можуть, при апгрейді до мінорної версії може проапгрейдитися сам WebKit, але це тільки для десктопної версії Safari в macOS X. На iOS такого немає. Тобто є такий нюанс, що треба звертати увагу швидше на версію WebKit всередині, або пам'ятати про таке правило, ніж просто дивитися по мажорній версії.
І за рахунок того, як відбувається процес апдейта на маках, в Safari набагато швидше люди апдейтуються. Тобто зараз вже більшість людей сидять мінімум там на якійсь сьомій версії. Відповідно, це набагато полегшує нам життя. Ну і такий хороший термін, як вічно зелені браузери. Не знаю точно, хто його перший придумав. Там різні твіти по інтернетах ходять, але хто перший, це я не беруся сказати. Я надіюся, що Edge теж буде вічно зеленим. Принаймні на блозі Microsoft вони це обіцяли. Але який в них буде реліз-сайкл, чи це буде там кожних 6 тижнів, як в Firefox, Chrome, чи це буде якийсь інший період, можливо, більший, я не впевнений. Чим, власне, Evergreen вічно-зелені відрізняється від інших, от, наприклад, Safari теж часто апдейтиться, але вона не є вічно-зеленим браузером. Тим, що Evergreen-браузери без будь-якого втручання користувача самі себе дуже хочуть наполегливо апдейтити. Можна це заборонити і так далі, якщо сильно постаратися. Але якщо нічого не чіпати, то у вас завжди буде свіжий Chrome, завжди буде свіжий Firefox. І от дуже класна картинка, як це все виглядає. Вийшла нова версія Chrome, пройшов тиждень-два, всі дружно сидять на новій версії Chrome. Тому підтримувати Chrome 30, там, наприклад, чи якийсь там 20, змісту особливого немає. Навіть якщо там зараз от бібліотеки різні там пишуть, там, що нас підтримується там Chrome, починаючи там з 36-ї версії і так далі. Ну, це нічого особливого не говорить. Вони би краще написали, що треба такий API, щоб наша бібліотека працювала. Це було би більш корисно. Ситуація в мобільному вебі відрізняється від десктопів ще тим, що там є гібридні аплікейшени, які запускаються в WebView. Є просто аплікейшени, які можна запустити в браузері. І, на жаль, між ними є різниця. Ну, спочатку покажу, це буквально я взяв з минулого тижня дані з Apple Store. Тобто Apple в себе на Apple Store рахує, які користувачі до нього приходять. Відповідно, можна побачити, що підтримувати старі iOS в принципі немає змісту. Тому що там лишається 2% на iOS 6 і на Safari 6 для iOS. Тобто там, ну, це вже навіть iPhone 4 підтримує iOS 7. Тобто у вас вже мусить бути дуже старий девайс, щоб вам треба було, щоб ви не змогли проапгрейдитися до iOS 7, наприклад, чи 8. Хто писав гібридні веб-аплікейшени, там, може, з PhoneGap, може, якісь робили власні врапери і зустрічалися з цими веб-в'ювами, компонентами в iOS, то, можливо, зустрічали, що є там обмеження. Тобто там раніше завжди було інший дата-стор, зовсім інші кукіси там і так далі, були певні обмеження по тому, як воно... Тобто дані, які були в браузері користувача і дані, які були в вашому аплікейшені, вони між собою ніяк не були синхронізовані. Відповідно, якщо там в вашому аплікейшені був якийсь автокомпліт чи ще щось, воно було зовсім відокремлене від того, що є в браузері. Але в iOS 9 нарешті Apple це пофіксила і вони обіцяються, що там буде все 100% так само, як в Safari. Тобто повністю дані зашарені, повністю все абсолютно однакове. Просто Safari буде вбудований без UI в ваш гібридний аплікейшн, наприклад, PhoneGap. Чим різниця між 8 і 7? Між 8 і 7 просто в 8 включили оцей Nitro Engine і чуть-чуть стало швидше JavaScript. Ну так, в два рази. На Android ситуація набагато краща, тому що Android є дуже багато і кожен вендор любить собі зробити покращення. По-перше, вендори не дуже спішаться апдейтитись. Я не знаю, я сам андроїдом не користуюся. Вас, хто користується, апдейтуються до самої останньої версії.
Там від девайсів залежить. Якщо в тебе, наприклад, а який саме оригінальний гуглик, він постійно апдейт. Добре, а крім гугла, якісь самсунги там чи ли є? Самсунги купують свою прошивку, але під певні версії свого того. Наприклад, робиться S3, то робиться під нього максимально там KitKat 4.4 і вище не піднімається. Тобто, якщо в тебе обновили до 5, вже не перепалюється під нього. Ну, от, та. Деякі люди от застрягли ще на Android 2 і так далі. Але можна побачити, це знову ж таки статистика свіжа, буквально за перше число. Можна побачити, що все-таки більшість користувачів Android уже як мінімум на 4.1 версії. Як мінімум. Кому повезло, то на 4.4. Чому це важливо? Тому що в Android ситуація з WebView набагато цікавіше, ніж в iOS. І проблема була завжди в тому, що був WebView досить старенький, там був WebKit древньої версії. І досить було проблематично під це все і верстати, і API використовувати, які там не завжди працювали. І навіть були баги з history, які в версії 2 ніби працювали, потім в версії 4 поламали, потім знов почали фіксити. І потім Google вирішив нарешті, а давайте ми вбудуємо Chrome в наш WebView. І він це зробив, але вендорам це особливо не указ, і вони почали творити далі покращення. Google ніби по тій інформації, що я знайшов, ще в версії 4.1 рекомендував робити дефолтним браузером Chrome на Android, але це, як я зрозумів, не сильно відповідає реальності в негуглових девайсах. І тому в Android 4.4 Google взагалі видалив цей браузер, Android браузер, і лишив тільки Chrome. Тому вендорам вже стало важче свої криві браузери туди вставляти. Ну, неправда, мудряється і Chrome перепилювати. Але знову ж таки, тільки в Android 4, в Android 5.0 цей WebView може апдейтитися. Тобто, поки ви не проапдейтитеся з Android, вас WebView не проапдейтиться, браузер не проапдейтиться, відповідно, вас там буде, він не буде вічно зелений. Хто користується Chrome на Android як окремим аплікейшеном і поставив собі як дефолтний браузер, ситуація набагато краща. Але знову ж таки, цей Chrome і WebView, які використовуються в вашому гібридному аплікейшені, це будуть різні речі. Як це вирішити? Добрі люди зробили таку річ, як додатковий модуль для PhoneGap або для Trigger.io, це така альтернатива є для кордової PhoneGap. Зробили додатковий модуль, який складається з ядра Chromium. 20 МБ – це в інсталяційний пакет, а коли воно розпакується, це буде плюс 58. Багато, але для якихось девелоперів, скажімо, забавок типу Angry Birds, воно може підійти. Я, чесно, не знаю, чи хтось реально його використовує для веб-аплікейшнів, тобто якихось таких, які невеликі по об'єму, і чи людям нормально підходить оце збільшення розміру аплікейшена. Тому не можу сказати, наскільки це хороша альтернатива. Тепер, коли ми знаємо ці всі дані статистичні і дані по тому, як апдейтуються браузери, як це нам насправді впливає на наш проєкт. Можна подумати, що ну знаємо ми, що там Explorer не підтримується, а замовник хоче. Ну, будемо робити так, як є. Це насправді впливає на те, як цей проєкт буде виконаний. Тому що будь-які додаткові затрати на підтримку різних додаткових браузерів, на написання різних спеціальних ifs and else для того всього, на фіксання багів в цих поліфілах, це все вливається в додаткові затрати по часу і по грошах. Тому все має свою ціну, і будь-яке рішення, яке ми будемо приймати, воно буде мати наслідки.
І ми повинні розуміти, що деякі речі, вони, ну, ми їх точно не зробимо. От, ну, не зможемо ми зробити веб-воркери, наприклад, ніякими поліфілами. І не зможемо ми зробити нормальну альтернативу для SVG, тому що VML або там інші якісь малювати SVG через X-Canvas, ну це теж не, це таке рішення, яке не є життєздатним. Воно в UX кінцевий виліться дуже погано. Дуже важливо, щоб ми знали оці всі прошу? Родмепи. Ну, так, я би сказав навіть не то, що родмепи, а щоб ми добре собі уявляли ситуацію, як воно є в даний момент, і щоб ми прийняли рішення зразу, чи ми підтримуємо таку версію, чи ми не підтримуємо. Тому що потім одна з замовників розказувала, що давайте ми спочатку тут зробимо, а потім ми за місяць до релізу додамо підтримку Explorer 9, наприклад. Ну, добре, але ми тут вже використали, наприклад, якісь там флексбокси, ми тут використали якісь там, не знаю, ще якісь штуки. У нас геолокейшн, наприклад, є. А як ми тепер це будемо робити? Писати в документації, що, шановні користувачі, якщо у вас такий браузер, у вас такий функціонал не буде працювати і так далі. І ми не, ну, реалістично ми не зможемо це от так взяти і потім додати. Це треба наперед продумати, чи ми це будемо робити, чи ні. Тому що, наприклад, якщо ми визначилися, що ми зараз використовуємо флексбокси, то потім нам все переписувати на якихось там таблицях, флотах чи позишн абсолютах, ну зовсім не цікаво буде. Це весь лейаут наново треба переписати. Колись була популярна така річ, Yahoo навіть дуже її популяризував, що у нас буде браузер там A, браузер B, браузер C, різних категорій, типу браузер для крутих компів і браузер для всіх інших. От на браузері категорії A в нас будуть підтримуватися всі фічі, а браузер категорії B, там це будуть якісь там Explorer 6, в нас там частина не буде підтримуватися. Здавалося б, це все дуже добре, але все одно воно нам впливає в кінцевому результаті на те, що в нас все одно буде дві реалізації або й три реалізації. Тобто ми не, оцей прогресивний апгрейд або graceful degradation, воно дуже гарно на словах виглядає, але в реальності воно працює, ну, так собі. Тому що все одно код прийдеться писати спеціальний для всіх випадків і все одно приходиться це враховувати. І ще дуже важливий такий момент є, який часто, по-моєму, упускають багато людей, що якщо прив'язуватися до того, що давайте ми будемо добрі до всіх і будемо підтримувати всіх користувачів, це класно. Це якщо ви Вікіпедія або eBay. Там це потрібно. А якщо ви робите якийсь Photoshop онлайн, то краще, щоб ваші користувачі, більшість користувачів мали набагато крутіший user experience, ніж щоб у вас було там плюс 2% користувачів, але за рахунок тих кількох користувачів, яких старі браузери, будуть страждати всі інші. Тому що ви не потратите стільки ресурсів, щоб зробити просту версію і круту версію одночасно для всіх. І ви зробите собі якийсь сабсет. Тобто ми виберемо все, що підтримується всюди, і будемо використовувати тільки ті технології. І всі нові технології ви не зможете використати, відповідно, у вас user experience буде обмежений сильно, в залежності від того, на які технології ви зав'яжетеся. Тому багато компаній приймають таке рішення, що давайте ми краще будемо для 95% зробимо крутий UX, а 5%, ну скажемо, вибачайте, у вас буде там read-only режим або ще якісь обмеження, але ми нічого не зробимо. З таких цікавих фактів, Microsoft не підтримує Explorer 8. Якщо ви зайдете, наприклад, на Office 365,
чорним по білому написано, не підтримується. Мало того, Explorer 9 там теж досить обмежено підтримується. Google вже давним-давно не підтримує, йому дуже важко підтримувати всякі старі браузери, він вирішив, що це не окуповується, скажімо так. І ще такий досить цікавий факт, я не знаю, чи хтось зустрічав, ну, принаймні, зараз я бачив багато блогерів, які сидять на такій платформі, називається Medium. Люди зробили класний VisiVig Editor. Заходиш в бложик, просто там можна щось поедітати, раз, натиснув, збереглося, все класно. І тут якийсь прекрасний день, чи це був якийсь багфікс Explorer 11, чи це просто вони наткнулися на це, а раніше не бачили. Побачили страшний-страшний баг, який появлявся в тому, що під час редагування там летів лейаут, якісь рамочки появлялися, ще щось. Вони стали копати, докопали, що там це ще, хто знає, з яких років, чуть не з ActiveX-ів тянеться. І написали в Microsoft, сказали, люди добрі, ну от у нас тут такий маленький баг, ну пофіксуйте, будь ласка. А Microsoft відповів, ну, ми би то раді, але у нас є свій roadmap, свій план, у нас оце от через 2 роки там в планах стоїть, ми це, може, зафіксуємо. І вони сказали, користувачі, вибачайте, але хто має Explorer 11, ви не зможете редагувати свої бложики. Вони зробили це read-only, чи вони взагалі? Вони зробили read-only режим для таких користувачів. Тобто вони просто обмежили user experience? Так. Yeah. Тобто це так, типу, ну, серйозно рішення прийняли. Серйозно, ну, люди все одно це можуть читати. Так. Тим не менше, це мало ефект. І Microsoft зараз написав у своєму бложику офіційному для Edge, що ура, тепер в Edge ми це пофіксили. Тобто одна фірма, яка не є там супер-мега-крута відносно прино з Microsoft, вона, скажімо, створила прецедент, коли навіть Explorer 11, самий-самий-самий останній браузер, ну вже такі там, так його піарили, що він самий класний всіх часів народів Explorer, і все одно там була в них серйозна проблема, яку вони не змогли зафіксити, заворкраундити. І що навіть Microsoft вже на це звернула увагу. Але тим не менше, компанія прийняла таке рішення, компанія жива, здорова, клієнти всі не відвернулися, все нормально. Звичайно, тепер, якщо хочете нею користуватися, то треба якийсь там Chrome, Firefox, щось таке, або Edge. Буквально цього року на початку десь я для своїх замовників робив велику Wiki-сторінку, де описував ці всякі речі. Тому що вони дуже хотіли Explorer 8 і так далі. А в нас проект, де треба дуже багато візуалізації даних, там SVG. Крім того, в нас було багато місць, де можна було би використати нові технології якісь, там от цей ж самий Upload Progress індикатор, який там в XML HTTP Request 2 є івенти відповідні. Чи флексбокси, наприклад. А в нас тут Explorer 8, 9, ну 8 ми вже не підтримували по факту, але 9 ще треба було підтримувати, і так якось воно було зовсім незрозуміло для чого. Ми потім вияснили в наших замовників, для чого ж їм які в них там браузери мають бути. І ми вияснили з ними цю ситуацію, що вони апгрейдуються таки до Explorer 11, і ми сказали, ну, раз так, чому ми будемо підтримувати в нашому продукті версію, яка, в принципі, не використовується замовником. А продукт був для внутрішнього використання в основному. Або для використання партнерів, які там теж в себе в локальній мережі використовують. Крім того, я зустрічав кілька ще нових проєктів, де теж була така проблема з браузерами, які браузери підтримуєте і так далі. Теж надавав інформацію про це недавно
скидав знайомим. Я би рекомендував обмежитися таким списком. Тобто останній Chrome, останній Firefox, ну, вічно зелені браузери, немає змісту підтримувати попередні версії. Дві останні версії Safari, тому що ну, завжди є якісь там 10-15%, які ще не апгрейднулися. І це насправді, ну, скажімо, підтримувати там останню версію і передостанню Safari, це не настільки напряжно, як підтримувати там Explorer 15-річної давності. На жаль, ми будемо підтримувати Explorer 11 ще довго і нудно, поки він не помре. Я надіюся, це станеться швидше, ніж 2020 рік. Але якщо є в когось заперечення, чому це погана ідея так підтримувати, чому ми маємо підтримувати Explorer 8, наприклад, чи 9, чи 10, я з радістю вислухаю. Чому не з 10-го? З 10-м ситуація така, що він ще, ним користується ще менша кількість народу, ніж 9-м навіть. І якщо ми повернемося на багато слайдів до тої ситуації, які в нас виходили браузери в комплекті з Windows і як вони в нас апдейтуються, 10-й всі дуже швидко проскакують. Тому що 10-й це він був тільки стандартним браузером в Windows 8-му. А всі інші, якщо там був 8-й чи 9-й стандартний браузер, вони, як правило, апдейтуються зразу до 11-го. І цей 10-й, його всі проскакують. Його можна підтримувати, але тестувати для нього спеціально немає особливого змісту. Тому що по кількості користувачів він навіть менший, ніж 9-й. Тому можна сміло перескакувати зразу до 11-го і 11-й вже так закріпитися остаточно, тому що далі вже нічого нема, далі тільки Edge. Знову ж таки, якщо ми подивимося на цей от списочок, здається дуже так, скажімо, так впевнено, заявити замовнику, давайте ми будемо тільки 11 Explorer підтримувати, це треба якось аргументувати. Тому як ми можемо це аргументувати замовнику? Спочатку я дам рекомендації, як не треба робити. Це все на своєму власному досвіді. Тобто не треба розказувати замовнику, що ой, нам так тяжко це все робити. Нам там багато коду писати, я так то не люблю. Замовнику все одно насправді. Ну, йому він перше не розуміє, в чому проблема, що ти не можеш це зробити. По-друге, його це не сильно обходить. Ну, тому що він вважає, що ну, ти ж професіонал. Тому розказувати йому там, що це в нас буде коду в два рази менше, йому це він цього не розуміє, це йому не близько до душі. Особливо для нетехнічних замовників йому взагалі це нічого не говорить. Ну, більше коду, не менше, а як це на гроші відпливає? Тому це немає змісту говорити, а деколи може бути навіть шкідливо, тому що замовник буде дивитися, що ви тут ниєте йому і розказуєте, що ви не можете щось зробити. Ви ж професіонали чи ні? Прийшли, стали і зробили, а не розказуєте, що ми щось не можемо. Тому краще цього не робити, краще піти з іншої сторони і розказувати замовнику те, що він розуміє. Що для цього треба зробити? Перше, визначитися. А які насправді в замовника є користувачі, який в нього є ринок, і відповідно, якими браузерами ці користувачі користуються. Якщо ви пишете клон eBay, то вам, можливо, дійсно треба підтримувати Explorer навіть 6. Це, можливо, буде найкраще рішення. Але з іншої сторони, тоді вам навряд чи треба всі супер-мега-модні фічі. Тобто, навряд чи вам треба там для Вікіпедії, наприклад, якісь там супер-мега-технології, без яких вона жити не може, там, чи для eBay. Навіть для Амазона, там, скажімо. Тобто, можна цілком обійтися древніми, хоч не HTML4, навіть CSS2, спокійно все буде працювати. Головне, щоб гроші приносило. Тому визначитися з тим, чи дійсно воно треба. Я так догадуюся, що, напевно, більшість з вас тут зараз пишуть якісь веб-аплікейшени, а не сайти.
Чи є ще хто пише інтернет-магазини або щось таке, типу інформаційні портали? Багато? Тим соромно зізнаватися. Приходиться Legacy підтримувати. А, ну Legacy – це інша ситуація. Legacy, портальчики – це наше все. Тому замовникові, по-перше, треба показати, що ви вникли в цю проблему. По-друге, головна ідея – це те, як зробити і замовникові добре, і вам добре. Не просто, щоб вам було добре. Це тоді можна сказати, давайте тільки Chrome підтримуємо, нічого не підтримуємо. Є такі проекти. У нас є мінімум один такий проект, який тільки Chrome підтримує. Це замовник захотів. Святий замовник. Так. Це Chrome Box? Ні. Тому з замовником можна що аргументувати? Можна аргументувати йому час, скільки займе ця розробка. А відповідно замовник сам собі зразу порахує, скільки це йому грошей займе. Він гроші добре рахує. Крім часу розробки, є дуже важливий момент – набір функціоналу, який можна зробити. Наприклад, для різних стартапів дуже важливо зробити основний функціонал швидко, щоб швидко вийти на ринок. Тому вони можуть, готові пожертвувати всякими там другорядними задачами. А давайте ми зробимо, щоб у нас пікселі збігалися на Explorer 9 і 11. І зробити функціонал. Для того, щоб зробити функціонал швидко, відповідно, треба вибрати набір технологій і набір браузерів, на яких ми будемо це все підтримувати, такий, щоб нам забезпечив швидку розробку. Тобто, щоб там були всі технології однаково підтримувалися. Тобто feature set і development time – це основні такі ділянки, на які можна звертати увагу замовникові. Звичайно, це краще робити в письмовій формі, а не на мітингах, тому що мітинги поговорили і забули. Ми це проходили півроку, поговорили, забули, і через рік часу немає в нас офіційного списку підтримуваних браузерів. Проект йде, списку браузерів немає. Тестер відкриває E6 і каже бага. Так. До речі, тестер відкриває. Ну, у нас справді не E6, а E8. І не тільки тестер, а там project manager, наприклад, на стендапі. Відкриває свій браузер, каже, а у мене не працює. І кожен раз йому приходиться пояснювати, що ну, ми якби тут говорили, що воно не буде працювати. А вони знову ж таки, а де в нас офіційна документація, що це так би рішення було прийнято? Тобто все має бути в письмовій формі, і тоді в один прекрасний день ви на e-mail отримуєте листа, що так і так, ми погодили тут такий-то список, на такому і такому проєкті сьогодні буде такий список браузерів, і ми підтримуємо такі-такі-то речі. Відповідно, зразу тестерам, які можуть знову ж таки бути навіть не в вашому тімі, а десь далеко, теж вони мають список, офіційний задокументований, і вони по ньому тестують. Дуже важливо, крім не просто розказати, що ми не можемо зробити, або що ми будемо робити довго, а розказати, що ми можемо зробити краще, якщо ми відмовимося від підтримки тих браузерів, які не мають особливого змісту з точки зору нашого проєкту. Не всіх, на жаль, замовників є UX-дизайнери, які добре розуміють технічну сторону, тому дуже часто від їхніх UX-дизайнерів приходять зовсім якісь такі фантастичні вимоги, які людина, яка технічна, вона може трансформувати так, щоб це зробити швидше, якісніше, стабільніше, без багів. І замовник буде щасливий, і вам буде приємніше це робити. Тому, крім того, що розказувати, що ми не можемо зробити, ще краще розказати, що ми можемо зробити краще, якщо ми погодимося з таким списком. Це, знову ж таки, це на власному досвіді. У нас проєкт вже триває другий рік. Крім того, в мене були інші проєкти,
перший раз, коли ми замовника переконали, це було ще в часи Explorer 6. Там основний аргумент був перформанс. В нас був, це було 6 років тому, у нас був single page application в ті часи вже. І є шостий. І, власне, коли клієнт побачив перформанс, і ми сказали, от, ми нічого не зробимо, це Explorer 6. Він сам сказав, що добре, ми від цього відмовляємося, тому що він побачив, що користувач не отримає цього експірінсу, і це буде, знову ж таки, негативний мати ефект на імідж продукту серед тих користувачів. Тому вони краще сказали, що давайте ми не будемо підтримувати це, а будемо підтримувати ті браузери, де буде нормальний user experience. Ніяких проблем з тим не було. У нас не було жодного баг-репорту від клієнтів, ну, тобто, власне, від користувачів вже цього продукту, які би казали, а от, будь ласка, зробіть Explorer 6, бо я не можу без нього жити. Зараз в нас, знову ж таки, продукт, коли починався, хотіли чуть не Explorer 8. Ми зразу сказали, що ми будемо довго чарти робити на Explorer 8, давайте зробимо хоча б на 9. В кінцевому результаті в нас зараз 11 і вище. І замовника це абсолютно немає, не складає ніяких проблем. Звичайно, що це залежить від того, які є користувачі вашого замовника. Тому це не є, скажімо так, срібна якась куля, яка там от все вирішить вам. Якщо будете робити так і таким правилам слідувати, то все буде добре. І, ну, ідеальних ситуацій не буває. Але попробувати можна. Тому що це буде в тому числі і на користь замовникові. Але по вашому досвіду, то більше частина замовників все ж таки переходить на більш сучасний браузер? Так. Можливо, вони це роблять не надто швидко, тому досить важливо, щоб це було зроблено на початкових етапах. Тобто, чим швидше це зробити, тим воно буде краще, тому що потім менше переробляти і менше викидувати старого коду. От нам, наприклад, зараз у нас ще десь залишився код для Explorer 9, нам треба буде його тепер викидувати деякий. І ще досить непогано обговорювати операційні системи. У нас був такий випадок, ми домовились, супортуємо то-то-то, і супортуємо останній Safari. QA, що бере Windows, бере, ставить останній Safari. Так. Ставить 5.1. Правильно. Ставить 5.1. Ну, я насправді щасливий, що Apple перестала випускати Safari на Windows, тому що тепер можна не звертати на це уваги. Так, були часи, я колись теж ставив Safari 5.1 на Windows, щоб потестувати. Там шрифти, звичайно, зовсім так відображалися, було трохи дивно. Тому зараз для тестування Safari прийдеться мати якийсь Mac. Browser Star. Я би все-таки за Mac. Все-таки воно живе, його можна пощупати, подивитися, як швидко воно працює. А з тими браузер-стеками це трошки, ну, не то. Ситуація з Opera, вона на всіх слайдах може присутня, але з Opera ситуація яка? Був колись хороший такий Engine Presto. Він мені насправді дуже подобався. В нього були деякі фічі досить хороші. Але в один прекрасний час, після Opera 1250 Beta 1, яка так і не вийшла з бети, прийняли рішення випускати 14-ту оперу на Android на базі Chromium. Раніше був такий прототип Opera Ice, зроблений теж для Android. І їхній CTO, до речі, автор CSS, прийняв рішення, що вони свій engine кладуть десь там в шухлядку. Опенсорснути вони його не можуть, швидше за все, тому що він використовується далі в різних телевізорах для Sony, там в Nintendo Wii, наприклад, як браузер, в інших девайсах. Я думаю, що там в них, ну, немає ні можливості, ні бажання цього робити, тому Presto помер, на жаль. І починаючи з Opera 14, 13 версію вони вдало пропустили. На десктопи 14 не вийшла, вийшли тільки на андроїди, на десктопи вийшла 15, починаючи з 15-ї версії Opera це той самий Chromium,
тільки там є нормальний менеджер закачок. Ну, тобто там різниці абсолютно нема. Вона виходить в той самий час, буквально там з затримкою в кілька днів може вийти. Версії синхронізовані з Chrome. Це таке саме, як Яндекс-браузер, наприклад. Абсолютно той самий Chromium. На відміну від Яндекс-браузера, Opera бере участь в розробці Blink, бере участь в розробці V8. Але крім власного графічного інтерфейсу, в них ядро той самий Chromium, абсолютно. Тому зараз, ну, привикли так всі робити статистику там і всякі демотиватори ще з Оперою, але зараз це, на жаль, не має особливого змісту. Тобто можна всюди, де пише Chrome, вважати Opera. Це одно й те саме зараз. Я, наприклад, зараз в мене стоїть Opera, я користуюся нею так само, як Chrome. Тобто... Так. Яка, в принципі, показує практика, чи як замовники подивляться, що юзер відкриває аплікейшн в старішій версії браузера, просто показувати повідомлення і давати можливість якось користуватися, і воно буде лагати, чи не давати взагалі користуватися? Дуже хороше запитання. Є, як мінімум, два сервіси. Один називається, здається, outdatedbrowser.org. Якщо я не помиляюся. Інший називається, зараз не згадаю, тобто є два сервіси, які надають скрипт, який сам перевіряє цю версію браузера і виводить на екран, в тому числі підтримуються різні там айфони з тачами і так далі. Виводить на екран повідомлення, що, шановний користувач, ваш браузер є застарілий, от вам лінк на інші нові круті класні браузери. Один з них навіть дозволяє там вибрати зразу варіант прямо ж в тому ж вікні, не відходячи від каси, без переадресації на якийсь інший сайт, і зразу тиснути і завантажити, в тому числі з локалізацією. Наскільки цей підхід буде добрий в комерційному продукті, я думаю, що, можливо, замовники не захочуть такий сервіс використовувати, але можна подивитися, як вони це зробили. Думаю, UX-дизайнер придумає, як це має гарно інтегруватися в ваш продукт, і виводити таке повідомлення. Це може бути як повідомлення поверх, зверху маленькою стрічечкою, там, що для кращого юзер експіріенса ви можете обріднутися. Або якщо вже все дуже-дуже сумно, юзер зайшов з Explorer 5, то показати йому вже таке нормальне повідомлення на весь екран, щоб він нікуди не втік. Ну і якось культурно йому сказати, що, шановний користувач, ми себе вибачаємо, але, будь ласка, будь добрий, у 2015 році для тебе ж краще апдейтнися куди-небудь. Дуже просто, я, на жаль, от, не можу зараз показати. Я, якщо є бажання, потім можу навіть сказати кілька прикладів, як це можна одним іфом потестувати на різні браузери, наприклад. Є десь такий ресурс, на якому вказано, як якісь, ну, якісь кейси, де клієнт, який дропнув старі технології, перейшов на нові браузери, і в нього виросли прибутки. Тобто, наприклад, в мене зараз клієнта, статистику, за місяць 3000 кліків на Explorer 8. Як сказати, що ці 3000 юзерів менш йому вигідні, ніж підтримувати більше юзерів сучасного пути? Кліків, а яка конверсія з тих кліків? Ну, це інше, йому треба кліки додати, щоб корисніше. Ага. Це відсоток від загальної бази. От типу якось є такі, може, кейси, щоб прямо представити? Ні, наскільки я знаю, я таких кейсів не зустрічав. Він варіант може сказати, типу, подивіться ваші баг-репорти, які браузери там частіше зустрічаються. Якщо там є восьмий, типу, можна його викинути? Ну, для таких речей, знову ж таки, можна робити спід-тестінг. Можна просто включити всім примусово на один місяць, подивитися, що буде. Потім вернути назад, якщо щось, якщо ЧП. Тут, знову ж таки, дуже цікавий момент. Наприклад, в нас є програма, яка надає класні можливості за гроші. От Photoshop онлайн. Скільки
користувачів, які заходять з Explorer 8, якщо б він у нас, наприклад, працював навіть цей Photoshop Online, скільки б вони нам все одно платили? Тому що не факт, що користувачі, які сидять на старих браузерах, вони так само багато платять, скажімо так, ніж ті користувачі, які сидять на нових браузерах. Тому що для багатьох сфер бізнесу, і якщо людина більш технічно просунута, скажімо, то найбільш кориснішим користувачем з точки зору бізнесу. Тобто вона приносить більше грошей, якщо вона є більш технічно продвинутою. Це, знову ж таки, єдиний спосіб – це є внутрішня статистика по продукту. Тобто ці оці статистики – це є середня температура по лікарні. Тобто це, скажімо, можна з відкритих джерел десь отримати якусь статистику, яка там за якийсь період по якихось браузерах в межах якоїсь території покаже середню статистику. Знову ж таки, в реальності, наприклад, статистика на Вікіпедії, статистика на Google.com, статистика на Amazon.com, я думаю, може відрізнятися. Тому найкраще вести власну статистику в власному продукті. Я просто цікавився, чи може якийсь такий лінк, що даєш клієнту і кажеш, от дивіться, цей дропнув є 8, але зробив респансів, і в нього виросло дропнув 2 рази, як помершив. Я розумію, так. Таких лінків немає, але можна знайти приклади самому, якщо, наприклад, взяти той ж самий Medium.com. Є, крім нього, інші платформи для ведення блогів, там той ж самий Tumblr, там Blogspot, LiveJournal, не знаю, що там. Я сам не блогер, так що я не знаю. І подивитися, от, які з них підтримують там старі браузери і так далі. От LiveJournal все підтримує, напевно. А от Medium не підтримує, Explorer 11 навіть. По-моєму, в нього справи йдуть добре, тому що я щораз більше і більше бачу статей з Medium, а з Tumblr вже давно не бачив. Так що, по-моєму, це теж може бути непоганий приклад. Я тут ще накинув такий в кінці слайдик, скажімо так, моє уявлення, як це воно буде найближчі роки. Зараз вже ясно, що Explorer 8 там в jQuery, наприклад, 2.0, в Angular, там ще в інших бібліотеках вже не підтримується взагалі, в принципі, взагалі. Я думаю, що таке саме буде відбуватися з Explorer 9. Невідомо, що буде з 10, чи його будуть, не будуть підтримувати. Тому що там різниці з 11 такої суттєвої немає, як для авторів бібліотек. Тому швидше все, що буде підтримувати. Але, можливо, так не сильно тестувати в ньому. Крім того, я замітив вже зараз таку тенденцію, що деякі фреймворки починають використовувати технології, які недоступні Explorer 9, наприклад, флексбокси. Наприклад, Semantic UI зараз в новій версії переходить на лайаут віджетів через флексбокси, а не там через флоати, як в Bootstrap. І я думаю, що ця тенденція буде наростати. Та. Тому що реально робити складні аплікейшени, навіть при тих існуючих багах флексбоксів, робити складні такі десктоп-стайл адмінки, наприклад, якісь там, чи ще якісь серйозні аплікейшени, чи щось типу, не знаю, там, Photoshop Online, з флексбоксами набагато зручніше, ніж там з флотами, з тейбл-селами, чи з позішн-абсолютами, не дай Бог. То там, ну, різниця суттєва. Grid-layout, на жаль, ще довго його чекати, поки Safari його почне підтримувати і Firefox. Chrome вже працює над ним, Explorer вже підтримує, але це ще трохи довше. Спочатку би Flexbox освоїти.